Добрий вечір. Це тема дня. А тема нашого ефіру – ліквідатори наслідків аварії на Чорнобильської атомної електростанції. Щорічно в Україні 14 грудня вшановують пам'ять учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС. Скільки ліквідаторів на Миколаївщині? Як сьогодні захищені права чорнобильців? Чого більш за все вони потребують? І як вирішуються їх проблеми, дізнаємось у наших сьогоднішніх гостей. В студії директорка Департаменту соціального захисту населення Миколаївської обласної державної адміністрації Оксана Єльчиєва та голова Миколаївської обласної громадської організації Всеукраїнської громадської організації інвалідів «Союз Чорнобиль України» Рубік Сіманян. Друзі, я вас вітаю в нашій студії. Добрий вечір. Добрий вечір. Добрий вечір. А глядачам я нагадую, що ми працюємо в прямому ефірі. Телефон студії 76 92 33. За повідомленням інтернет-видання «Голос.ком.UA», на даний момент 1 мільйон 620 тисяч 395 чоловік, в тому числі 355 тисяч 426 дітей, згідно з даними Мінсоцполітики України, визнані постраждалими внаслідок аварії на Чорнобильській атомної електростанції. Будь ласка, Оксана, а скільки з них живуть в Миколаївській області та скільки з них мають статус постраждалого? Станом на 1 грудня у Миколаївській області перебуває на обліку більше 6 тисяч осіб, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи. Я хочу сказати, що фактично третина з них проживає в місті Миколаєві, це більше 2 тисяч, 2207 осіб проживає в місті Миколаєві. Також є важливим те, що 329 осіб, які постраждали внаслідок катастрофи, є першої категорії, 2494 особи – це друга категорія, 1928 – третя категорія. Звичайно, велика в нас кількість дітей – це 1109 дітей, які проживають на даний час на території Миколаївської області. І кожного року, на жаль, збільшується кількість вдів, які проживають на території Миколаївської області. Станом на 1 грудня в нас це 190 таких жінок. І, звичайно, що на жаль, з кожним роком така кількість осіб зменшується. За період з 2007 року, це до вашої відповіді, за повідомленням того ж інтернет-видання «Голос.ком.UA», загальна кількість постраждалих зменшилась на 709 378 чоловік, тобто практично на чверть. Яке місце в цьому переліку посідає Миколаївська область? Я хочу сказати, що дійсно ця проблема існує, і з кожним роком кількість таких осіб зменшується. І, на мою думку, Миколаївська область має бути однією з передових областей, які мають захищати всіма можливими способами осіб, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, для того, щоб якомога більше задовольняти тих потреб, яких вони потребують. Рубік Хачатурович, а чого більш за все сьогодні потребують чорнобильці? Ви, як ніхто, добре знає про це. Можна сказати, що ми завтра офіційно празднуємо. Це праздник, це победа. Це той день, який через, якраз закінчили будівництво 30 ноября, а декабря 14-го вже здали експлуатацію. Этим самим люди свою, не считая свое здоровье и сами цены жизни, отдали и построили саркофаг. Этим 24 года спасли не только нашу родину, не то что и Европу. Где было бы Европа, если бы не были наши ликвидаторы? Вопрос, который сегодняшний день стоит, это основные. У нас 8 программ. Основные программы мы берем. 8, если не берем, основные 3. У нас очень неважно, пенсионные обеспечили все президенты, обеспечили все первым чтением Верховного Совета, пересчитать пенсии люди. Пенсии сидят люди, минималки все. Те люди, которые особенно были солдатиками, получали 3,80 на ликвидации, попробуйте им пенсии пересчитать. Какой пенсии можно пересчитать? Поэтому наша просьба, которая взята на средний 14-15 год в Украине, заработной платы, тогда можно было что-то считать. Тобто, то есть пенсионная реформа. Только обещали вот, 19-й, теперь обещают в 2020 году пенсии пересмотреть. Вот. Ну, этот вопрос остается актуальным, и пока
окончательно не решен. Только обещание. Второй вопрос. Мы за пенсии, конечно, если мы просили, чтобы нам добавили 3,8 миллиардов, тогда у нас все программы хотя бы будут работать 40%, и пенсии будут у людей рассчитаны. Но такой есть расчет. Да, обещания остаются пока. А насчет житла, и это вообще 5 лет абсолютно, мы каждый год планировали 700 миллионов по Украине. У нас много людей, и до сих пор 3-4 года годовщина будет. А есть большая очередь. Это, конечно, очень... Но только в этом году. Мы в этом году вот, и в области, и в городе все-таки мы попали в тот список, то есть ту работу, обещают, чтобы нам каждый год 1,5-2 миллиона, чтобы мы хотя бы 2-3 квартиры купили разным количеством, ну, однокомнатные, двухкомнатные, выходили с этого положения. А вот 100%, которые 5 лет, ничего не было у нас. Теперь и вопрос такой, стационарное лечение. Вы мне скажите, пожалуйста, как можно 43 миллиона, 63 миллиона за это 5 лет, как можно людей лечить стационарно? Но это можно лечить только инвалидов 40-50%. Практика так и показала. Это мало. Это все три обращения у нас 28 сентября, как раз у нас было это обсуждение морщины на 5 дней семинар, мне обращались. И, ну, я вам хочу сказать, что я был удивлен, когда через 13 дней, когда я приехал, и на бегущей строке почитал, что все-таки 354,6 миллионов они решили и добавить нам на улучшение харчевания и вот санаторное лечение и вообще лечение стационарное. Вот это да, так есть. Но я не могу не сказать, что как мы можем мы нормально себя чувствовать, когда у нас в 2013 году у нас было финансирование 10,5 миллиарда, а мы 5 лет уже 1,9 миллиарда. Благодаря этой программе Яценюка, постановление 76/8, лишил все льготы. Но у нас все-таки мы в прошлом году, 17 августа, восстановил Конституционный суд. Это высший орган. Я когда обращался в кабинет министров, они говорят, что при наличии деньги. А як сьогодні забезпечено соціальний захист? Я хочу плавно переходити. Можливо, ми надаємо Рубіка Чотирович. Можливо, Оксана, кілька слів. Я немножко можна. Будь ласка, добавити. Щоб ми встигли, адже часу дуже мало. Ми маємо розуміти, що відбувається фактично надання соціальних допомог і соціального забезпечення з двох рівнів. Це державний бюджет і місцевий бюджет. Якщо ми кажемо про державний бюджет, то це в першу чергу і надання санаторно-курортного лікування, надання компенсації за санаторно-курортне лікування, це і надання коштів на харчування. І хочу сказати, що в 2017 році був змінений порядок на надання пільг, які спрямовані на саме отримання санаторно-курортного лікування. І таким чином, з 2016 року фактично складається тристороння угода між санаторієм, між особою, яка постраждала від Чорнобильської катастрофи, і управлінням соціального захисту за місцем проживання та реєстрації особи. Хочу сказати, що така послуга, вона дійсно користується попитом. І сьогодні вже Рубік Чотирович казав про те, що бажано було б, звичайно, нам надати таку можливість 100%, але, на жаль, за певною економію бюджетних коштів, звичайно, така сума не є 100%, але вона наближається до неї, і ми кожного року подаємо пропозиції до Міністерства соціальної політики для того, щоб ця потреба була забезпечена в повному обсязі. Я хочу звернутися до всіх осіб, які проживають на території Миколаївської області, які є постраждалими внаслідок Чорнобильської катастрофи. Будь ласка, звертайтеся до управлінь соціального захисту населення для того, щоб ми могли вчасно зреагувати і надати вам таку можливість. Хочу сказати, що вартість такої послуги для осіб першої категорії складає 7300 гривень. Для осіб категорії першої і захворювання нервової системи складає 22200 гривень. Оксаночка, вибачте, у нас є дзвінок. Давайте послухаємо. Так. Будь ласка, щоб глядач не чекав довго. Будь ласка, ви в ефірі. Ми слухаємо. Добрий вечір. Добрий вечір.
Говорят о том, что чернобыльцы нуждаются в жилье, что приобретают им квартиры. На площади Победы, запишите. Будь ласка. На площади Победы стоит незаселенный дом 12-этажный, который был построен 30 лет назад. Там была березовая роща небольшая, ее вырубили, хотя были протесты, и дом поставили 12-этажный. Будь и ласка, до сих ваше пор питание. Стоит незаселенный дом без окон, без дверей, он уже разрушается. Можно было бы подвести коммуникации туда, закончить, все привести в порядок и раздать квартиры. То так, ли чернобыльцам, то ли атошникам. Спасибо. Спасибо вам за, записали? За вашу небайдужість. Спасибо вам. Дійсно, мабуть, і це питання буде розглядатись нашою міською владою, адже це міська влада. А ми повернемося зараз до того, що ми казала я, да? Закінчу, да? Питання, що для осіб категорії 1, да? Яких є захворювання нервової системи, така компенсація складається 22 200 гривень, і для дітей-інвалідів, інвалідність яких пов'язана також з Чорнобильською катастрофою, така компенсація складає 14 500 гривень. Щодо питання забезпечення житлом, так, я хочу сказати, що це в першу чергу йде ініціатива, фактично, да, і питання органів місцевої влади, тому що фактично квартирний облік здійснюється органами місцевого самоврядування. Але обласна влада також не стоїть осторонь цієї проблеми, і в наступний рік також заплановані кошти для того, щоб на умовах співфінансування 50/50 можна було придбати житло для осіб, які постраждали від Чорнобильської катастрофи. Тобто 50% йде за рахунок коштів місцевого бюджету, 50% за рахунок коштів обласного бюджету. Окрім цього, ще б хотіла зазначити про те, що в обласному бюджеті також передбачені певні заходи щодо соціального захисту осіб, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи. Це і, звичайно, надання матеріальної допомоги, яку ми виплачуємо особам першої категорії на підставі меморандуму, який у нас складений з громадською організацією «Союз Чорнобиль України», так. І в цьому році така сума складала 2 тисячі гривень. На наступний рік ця сума буде збільшена, як мінімум, на 10%, але ми заплановуємо збільшити її до 2600 гривень, для того, щоб все ж таки це, ну, якби, зміна, да, була не на 200 гривень, да, не на 10%, а набагато більше, тому що ми розуміємо, що економіка росте, і, звичайно, ці кошти потрібно більш, скажімо так, обґрунтовано підвищувати. Окрім цього, хочу сказати, що за рахунок коштів обласного бюджету, за рахунок субвенції, яка надається з обласного бюджету місцевим, також передбачені кошти для надання ліків, тобто оплати рецептів в аптеках і для зубопротезування. В цьому році на даний час у нас використано 1,7 мільйонів гривень, тобто 1,3 на ліки і 400, чуть більше 405 тисяч на зубопротезування. Звичайно, це також є досить актуальною такою потребою, актуальною послугою. Ці заходи використовуються особами і, звичайно, є потреба і в збільшенні коштів на саме ці заходи. І ще б хотіла наголосити, що також на рівні області в нас є, скажімо так, домовленість, да, з громадською організацією про проведення певних заходів, які присвячені особам, які послали наші чорнобильські катастрофи. Да? І за рахунок коштів обласного бюджету часткове співфінансування йде на утримання громадської організації. І ще із таких цікавих моментів, я думаю, буде для наших глядачів, про те, що на території Миколаївської області при облдержадміністрації працюють у нас дві комісії. Одна комісія по встановленню статусу учасникам і ліквідаторам наслідків аварії на Чорнобильській АЕС. І ще в нас є одна така цікава комісія, яка працює, ну, спрямовує, робота спрямована на видачу довідки про заробітну плату у зоні проведення ліквідації наслідків ЧАЕС. І вона спрямована на те, щоб особа, яка звернеться на цю комісію, да, якщо підприємство, на якому вона працювала, вже ліквідовано і не може видати таку довідку про заробітну плату, комісія розглядає це питання, видає, якщо є певні документи, таку довідку, і людина може звернутися до органів пенсійного фонду для того, щоб їм перерахували розмір пенсії. Я хочу сказати, що останнім часом така
кількість звернень до цієї комісії трошки зменшилася, але спочатку, коли вона почала працювати, то дійсно кількість звернень була великою. Рубіка Чотирич, до речі, входить до складу цієї комісії. І дійсно певним особам ми допомогли і збільшили розмір пенсійних виплат. До речі, про заходи. Сьогодні, 13 грудня, до Дня вшанування учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській атомної електростанції, миколаївці зібрались біля монументу «Скорботний ангел Чорнобиля». Наші колеги Олександр Гресь та Євген Сержук були свідками події та поспілкувалися з ліквідаторами. Давайте і ми приєднаємось. Ярослав Куроліковський – ліквідатор аварії на Чорнобильській атомній електростанції. З 3 червня 1986 року до 10 липня того року чоловік виконував обов'язки заступника начальника управління пожежної охорони Київської області. Управління знаходилось біля Чорнобильської атомної електростанції. Ярослав Куроліковський говорить, днем вшанування учасників ліквідації аварії на Чорнобильській атомній електростанції є 14 грудня, але вирішив відзначити його сьогодні. Чоловік розповідає про свою участь в ліквідації. Це було дуже таке тяжке время. Це був дуже важкий час, тому що було багато невирішених проблем, невирішених питань. Виникало цілий ряд пожеж. Ці пожежі треба було ліквідувати, ліквідувати забрудненій зоні, але не вистачало техніки, не вистачало людського ресурсу, тому що люди отримали великі дози радіації. Не було тієї кількості засобів захисту, тобто костюмів, протигазів, не було приладів дозиметричного контролю, якщо говорити чесно. Потім же воно з'явилося, ну і була політика така, досить незрозуміла. Тофік Зайналов теж є учасником ліквідації аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Розповідає свою історію. Тому що треба було комусь встановлюватися. Тому що треба було комусь зупиняти цю справу. Якщо нас би не було, хто пішов би? Сказав би не пішов, змусили б. Чи не змусили, в інше місце поставили б. Тут треба було комусь зупинити цю справу. Головне, що живий, здоровий. Це головне. Люди навколо тебе є, яким ти потрібен. Це рідні, близькі, сім'я, природно друзі, знайомі. Люди, які ще залишилися в живих, з яких 600 з гаком людей залишилося, там десятки вже, звичайно, шкода. Серед учасників ліквідації є Станіслав Косінов. Він від жовтня 1986 року до 1993 року був молодшим інспектором 16-ї пожежної частини, яка відповідала за охорону Чорнобильської зони, і також працював у спеціальній пожежній частині номер 2, яка відповідала за охорону атомної електростанції. Станіслав Косінов розповідає про свої обов'язки в той час. Тушити пожари, тушили лісні пожари, торф'яники, тушили ще раз станцію. В 87-му році вона горіла. Тушили саркофаг, теж горів на той час. Учасники ліквідації аварії на Чорнобильській атомній електростанції вшанували пам'ять померлих біля пам'ятника «Скорботний янгол Чорнобиля». Ми працюємо в прямому ефіру. Ефірі – це тема дня. Рубік Хачатурович, ви… Будь ласка, вам слово. Я хочу напомнить всіх своїх чорнобильців і всім, щоб вони хорошенько запомнили. Ми не останній область в Україні. Ми самі лучші область. Всі мінуси, які я до цього говорив, але я повинен говорити правду. То, що ми маємо за останні роки, от із 11-го року, єдина область, яка має меморандум, і вона працює до сих пор. І з містом тільки в цьому році ми і отримали великий плюс. Уже ми квартири, вже гроші вже можемо отримати. Встреча 15 днів тому назад Олександром Васильовичем, губернатором, один-один ми говорили. Я просив то, що у нас болючі питання. Це перший. Зубопротезирование и рецепты добавить 500 тысяч и на квартиру 1,5 миллиона. Это с областного бюджета, обязательно. Так? Обязательно. И также в городе, тоже 20-й год мы планировали. Это большое достижение. То, что я говорю, 11-го года, ни один область не имеет ту работу, чтобы каждый год, вот Оксана уже Руслановна говорила, говорил об этом, что сколько получают чернобыльцы инвалиды, сколько получают не инвалиды. Меньше 600 ни один район не получает. Такого нет. Первый раз Львовская область, вот при мне вот там получали 300, они как радовались.
Они говорят, как, какие у вас такие успехи, каким образом. Теперь еще одно достижение. Я когда в 2005 году, 2013 меня выбрали, я сказал последним как-то своим словом, как-то, когда выбирали, я обещаю народу, поставлю монумент, сквер им переименовать буду, и 22 районов поставлю памятный знак. Я до сих пор тот голос не забываю, когда мне сказали, что что-то он с ума сошел вроде. Я с ума сошел, я с ума не сошел. В 2016 году я закончил слово свое держал. И вот Оксана Руслановна прекрасно знает, такое достижение тоже ни у кого нету. У нас везде есть памятный знак. То есть в каждом районе нашей области, в каждом месте памятный знак. А думали, что это я. А когда был губернатором у нас в 2005-2006 году, был Садыков, а он даже меня назвал сумасшедшим. У нас такие деньги нету. Я говорю, какие деньги? Кто вас деньги просит? Моральную поддержку, больше ничего не надо. У меня Света в руках держал Леви, и он сказал нет. Но был такой человек, как Чайка Владимир Дмитриевич. Он мне спас. Я в таком положении был. Он, Рубик Хачатурович, не надо никому ничего просить. Я помогу. И мы построили. Реально. А теперь еще одна беда. 2.5 года на той крыльце воевал. Захватили ночью. Землю. 2010 квадратных метров. А сейчас депутат. 1500. Тихаря. Хотят оторваться, построить развлекательный центр. Кого развлекаться, когда тут траур? Развлекаться? Вы маєте на увазі? Больше другого места нету. Вот это я никак... А яке місце ви маєте на увазі? Да. Яке місце, Рубік Хачатурович? Місце прямо в сквері. А, тобто щодо скверу... 10 дерев вирубили і хочуть ще 5 руб і поставити це. Я говорю, ні, цього не бить ніколи. Ну, як повідомляє інтернет-видання новості Н, цей сквер, в якому знаходиться скорботний ангел Чорнобиля, не потрапляє в рекреаційну зону і може бути відданий під забудову. Не може бути. Тобто... Вони тихаря це робили. Яким образом? У нас границя, є офіційна границя, яка утверджена. Они тихаря, когда мне позвали комиссию, сказали, я 3 раза комиссию, я сказал, нет, этого не быть. Не имеете права этого. В других местах, что ли, у нас парки пустые. Ідіть там розвикайте. Втім, загроза все ж таки, що цей сквер може бути віддати під забудову, зберігається? Цей сквер ніхто не троне. Ми це не допустимо. Скажіть, будь ласка, щодо медичного обслуговування чорнобильців в Миколаївській скажу області. Скажу двох словах. Якщо б не було наша городська і обласна здравоохранення, я у них не постійно, кожен день, не гостя, а діловим. Тому що у нас нету ні диспансера, у нас нет ні палати, у нас нет койки. Є такий, отношення хороші, є Рубік Хачатурович. І ніколи ні разу. Тобто любой вопрос рішається без розговору. Самые сложные вопросы мы решаем. Я благодарен. Я благодарен почему? Потому что они действительно нас слушают. Хотя тоже не сильно финансируются. Что такое 116 тысяч купить это самое лекарство стационарное? А у нас сколько людей? Разве можно лечить? Так это не сумма. Сегодняшние цены, стоимость таблетки, они еще дорогие. Что, никто не знает об этом? Знает. Я попросил тоже в Киеве, когда выступал, тоже говорю, что надо увеличить финансирование. А сколько вы хотели? Я говорю, 180 миллионов. А 63 миллиона не устраивает нам. Каждый год, каждый день увеличивается цена. Оксана, так, будь ласка. Я хочу ще нагадати, що особи, які пошкодували внаслідок Чорнобильської катастрофи, вони також є пільговими категоріями, вони мають пільги на оплату комунальних послуг 50% від загальної суми. Також хочу сказати, що вони мають пільги на отримання твердого палива на опалення. І хочу сказати, що також особи, які пошкодували внаслідок Чорнобильської катастрофи, мають ще і трудові гарантії певні, да, це, зокрема, додаткову відпустку, яка надається кількістю 10 днів. Хочу звернутися до роботодавців, так само враховуйте, будь ласка, цю норму законодавства і надавайте можливість таким особам отримати таку гарантію і пільгу. Ну і наостанок, я так розумію, да, хотіла б звернутися до... Ні, в нас є ще кілька хвилин. Ще в нас є кілька хвилин. Не поспішайте, Оксана. Можемо говорити.
Я би хотіла ще сказати про те, що всі управління соціального захисту населення, які працюють на території області, завжди готові до співпраці, завжди готові вислухати і допомогти особам, які до нас звертаються, в тому числі і ця важлива категорія, про яку ми сьогодні кажемо. І також нагадати, що двері Департаменту соціального захисту населення облдержадміністрації завжди відкриті для таких категорій. І надати телефон, якщо можна, для того, щоб будь-хто мог звернутися до нас і отримати ті консультації по тим питанням, які виникають. 37-11-09, будь ласка, телефонуйте, ми завжди готові допомогти. Або звертайтесь до Рубика Хачатуровича, так? Да, я правильно розумію, Рубик Хачатурович? В тісній плідній співпраці. Тісно, тісно працюємо ми. Можна ще два слова сказати насчет... Можна три слова. Можна три. Максим Георгійовичу, МЧС, большущий спасибо за поддержку. Нам, ну, не могу слов подобрать, что-то сказать. Все, что у нас не хватает, что-то у нас вопрос трудный, он руку подает. Спасибо ему, ему тоже хочу сказать, потому что без его поддержки мне тоже туго придется. Поддержка соцзащиты, там, поддержка медицины, вот это все как раз комплекс нам, получается, чернобыльцев как-то в Николаевской области, мы выглядим и намного лучше, чем других областей. Это я не говорю, не увеличиваю. Это признано по всей Украине. Все, Рубик Хачатурович, більше часу немає. На жаль, вибачте, час плине швидко. Але ми чекаємо вас у наших наступних зустрічах. Це була тема дня, якою буде вже наступна тема, підкаже наступний день.